церква не благословляє на війну, церква благословляє на захист. Тому дай Боже, щоб ці воїни, які будуть на цьому автомобілі їхали, щоб захищали нашу державу, наше місто і нашу родину. Автомобіль, який щойно освятили, зроблений для подільських військових, які виконують бойові завдання на Сході. Його привезли зі столиці Туманного Альбіону. Автівку переоснастили активісти громадської організації «Громадянська оборона Хмельниччини». Її керівник Микола Кабачинський каже, хоча авто і в досить хорошому стані, підрихтувати його все ж довелося. Прийшлося її дещо підремонтувати, ходову частину. Були тут проблеми із дверми, значить, які ми теж підремонтували, крило, яке ми підрихтували. А також, як ви бачите, ми її оділи в камуфляж. Аби відремонтувати автівку, витратили чималі кошти, допомагали підприємці Хмельницького. Один із них взяв на себе витрати, щоб машину доставили в Україну. Інший допоміг з ремонтом. Вагомий внесок у реконструкцію автівки зробили і волонтери. Мабуть, саме велика вдячність – це працівникам моєї громадської організації, значить, які весь цей час доклали дуже багато зусиль на те, щоб зібрати кошти. Ну і всім хмельничанам, звичайно, значить, які пожертвували значні кошти. Це біля 20 тисяч гривень для того, щоб закупити деталі, для того, щоб закупити плівку. Микола Кабачинський запевняє, оновлена автівка саме для військових завдань. Переконатись у цьому зможуть бійці підрозділу, для якого машина була зроблена. Незабаром вони вирушать на схід. Це рамний всюди хід, значить, який пройде, значить, по бездоріжжю, значить, по ґрунтових дорогах, по полю, значить, ми бачите, що він досить таки високий. От, чотири колеса, які працюють, значить, і ми вважаємо, значить, що він не просто стане у пригоді, значить, а він буде просто необхідним для того, що наші військовослужбовці виконували на відміну свої завдання, значить, і в найближчому часі перемогли ворога. Якщо чергову допомогу тільки збираються відправляти, іншу вже доставили бійцям. Велика подяка від медиків 24-ї бригади за надані запчастини до наших реанімобілів. Хочемо від щирого серця подякувати за продукти, які підвезли, і взагалі людям, волонтерам, які небайдужі, які підтримують армію, підтримують медицину військову. І бажаємо всім, щоб вже настав нарешті мир, і всі жили дружньо і мирно в нашій країні. Хлопці щиро нас чекали і щиро вдячні за те, що все-таки на сьогодні, як би складно не було, ми зібрали цю допомогу за участі телерадіокомпанії «Поділля Центр», за участі різних благодійників, які допомагали. Та попри це, військовим і надалі потрібна допомога. А саме – форма, берці, дощовики. Також військові потребують продуктів. Надалі потрібна допомога в продуктах харчування, у будь-яких продуктах тривалого зберігання, крупи, продукти, вода, медикаменти і всі необхідні речі. Адже війна, на жаль, продовжується, і ми не повинні зупинятися. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.